Вода капає просто з лампи у вітальні. На підвозі калюжа, через яку власник навіть вже не ховає швабру в комірчину. А ще зіпсовані нові шпалери. Усе це через протікання даху 16-поверхівки. Михайло Ракогон, власник квартири, розповідає, дах недавно відремонтували. Та вже влітку на технічному поверсі він помітив перші струмочки під час літніх дощів. А тепер чоловікові щодня доводиться підніматися на технічний поверх. На тех этаже это все видно, там все застелено мною клеенками, там тазики, ведра. Каждый день начинается с того, что я сливаю тазики воды и прочищаю на крыше вот то место, которое протекает, то есть я убрал снег, там лед, что там было. И плюс еще выбивает, потекла вода в выключатели, в люстры, стоит автоматика на квартире, коротит и выбивает постоянно электричество. До місцевого відділення жилкомсервісу мешканці верхніх поверхів звертаються з літа. Писали заяви і до міськвиконкому, та поки що відповіді не отримали. Ще одна мешканка будинку каже, що дах перекрили 5 років тому на прохання місцевих жителів, але робота виконана неякісно. Начальник участка, інженер, приходили, смотрели крышу, сказали мені, що... Ну что они там, что они были и смотрели, что значит поставили нас в титул или как на этот год. У жилкомсервісі чесно відповідають, у титульний лист будинок внесли, але він ще не затверджений. Якщо на ремонт даху виділять гроші, то роботи почнуться лише наприкінці літа. Та й відшкодовувати матеріальні збитки власникам затоплених квартир ніхто не збирається. Начальниця ЖЕКу каже, лише за рішенням суду. Аліна Курлович, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».